Цієї практики я вважаю дійсно як батько, що в радянські часи, коли навчалися в школах, хоча ці часи і називаються совком, а в чому є переваги однакової форми? В тому, що діти зосереджені на навчанні, діти не обговорюють статки батьків, що зараз відбувається вже починаючи з 4-5 класу, вже там значить, іде оцінка, в кого які там ці всі розмови про матеріальне, до якого ще їм треба років 10. Спочатку школу закінчити, потім вищий навчальний заклад, потім піти на роботу для того, щоб ці розмови були співставні з їхньою психікою. Ось мобільні телефони, в кого там остання марка там однієї марки, у кого там отстой, значить, у кого там що, ну все ясно. Плюс одяг так само, вже діти розбираються з 4 класу. Я колись приводив приклад, як в 10 класі швидко і якісно вибиралася форма тоді. Значить, ми тоді купляли, я не знаю, як інші батьки, це був там, умовно, там 74-й рік. 75-й. І тоді було дешевше, трошки якісніше, і спортивне, і білизна, деякі продукти харчування в Гомелі. От Гомель трохи далі, ми зупинялися в Новобілісі з сім'єю. Мама, часу нема, обмаль. От, мама заводить магазин там відповідний якийсь там. Синок, стой тут, біля порогу синок стоїть. Мама раз пішла десь, туфлі, міряй, де палець? Найголовніше, значить, палець, подивися. Все, не жмут, не жмут, все, беремо. Піджак, зробай так. Зробив, все, нормально, не жмет нам, все. Штани, присядь. Нормально, присів, все. 10 минут, десятиклассник был одет, доволен жизнью, никаких, все отлично, все так же. Вот потом уже в институте немного там мода, там девчата, все там чуть-чуть поменялось. Вот. А в школе даже никто не заморачивался в то время, какая там, что там, какие фирмы, марки, это, даже никто об этом не говорил.